дзвоника нашої рідної школи. Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе свій школи. Ми щасливі, що наш останній рік ми передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники. Хочемо з вами поділитися секретом. Школа – це особливий світ, який кожному відкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, і тоді вам завжди буде цікаво і весело. Будьте щирими та дружелюбними, і тоді з вами завжди поруч буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку. Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Нехай ваше життя в ній буде яскраве та радісне. Дорогі діти, оперуйте книжкою, бо саме вона – це є знання. Саме вона наділить вас в майбутньому бути мудрими і досвідченими педагогами, лікарями, професіоналами своєї справи. Зичу вам мирного неба в мирній Україні. Тішуся, що ви сьогодні всі тут. Радію з вами і з вашими батьками, що вони привели вас за ручку і передали досвідченому вчителю Мар'яні Ігорівні. І вам від 11 класу такі солодкі подарунки, але після уроку. І підручники, такі книжечки, щоб ви могли ознайомитися із світом дитинства. Пригадали те, що вам батьки читали, коли ви були дуже-дуже маленькими. Успіхів вам, миру, тепла, злагоди. Будьте здорові. До зустрічі на останньому дзвонику. Сьогодні ми вас приймаємо в нашу сім'ю, шкільну сім'ю, і ви стаєте повноцінними учнями. Я вітаю вас, вітаю ваших батьків, бабусів, дідусів, всіх з вас таким святом. Вибачте, що так вийшло, що не було лінійки, але сьогодні, напевно, було ще красивіше, тому що ми з святими отцями молились за неньку Україну, за вас, за ваших батьків. За те, щоб ви були розумні, чемні і надіюсь, що ви будете так вчитись. Добре, так? Ви сьогодні дуже красиві. Ну, аж очі розбігаються, така красота. Я вам сьогодні вручу посвідчення першокласників, яке вам дає право вже сидіти за парту, вчитись медицькому іллі. Юрже, йди сьогодні. Баранецький клуб Владислав. Владислава. Ви просто моліться. Це вам подаруночок такий. Повішайте біля книжечки, десь біля... І класному керівнику. Тож. Це ж вони такі. Це вам буде на пам'ять. Про перший дзвоник. Ще раз вас вітаю. Наша школа дуже великі традиції.
в нашій школі. Наші випускники – заслужені письменники, політичні діячі не тільки в нас в Україні, а по всьому світу. Наше село славиться, і я надіюсь, що ви будете достойними наслідниками нашої школи, нашої землі, будете любити нашу неньку Україну і будете берегти, і щоб був мир на нашій землі. Миру вам, щастя, добра і добрих знань. Дякую. Зараз ми починаємо. Подивіться, які гарні у нас діти. Чотворні, розумні, веселі, жваві. А батьки, я впевнена, кращих батьків просто не існує. Мені дуже приємно, що всі ми разом зібралися в одному класі. Дорогий мій перший клас, цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде наповнений добрими пригодами та веселими. Ваші батьки з любов'ю виховали вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати, бо ми стаємо одною великою родиною. На жаль, в нашій країні досі триває війна. Вона приносить руйнування, втрати, нестерпний біль кожній українській родині. Тож шануємо хвилиною мовчання пам'ять захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами цієї війни. Сісти там. Сьогодні свято завітало в школу. По-перше, вересня і пролунав дзвінок. Змужніли, сонцем зласкані олівку, ми розпочнемо найперший в житті урок. За вашим виразом обличчя я бачу, що ви нам дуже хочете щось розказати. Напевно, маєте щось розказати, правда? Ми готувалися, віршики вчили вдома, так? Виходимо біля дошки, будемо розказувати вірші. Вересень покликав нас у перший клас. Українська школа зустрічає нас. Гляньте, сіна, сухо, гляньте, сухо, країна, слава, Україна. Добре, тепер, я, тепер ми. Перший рік на зміну Лі, Ліра, на Лі. А зміну все десь буде. Ми вам обіцяємо, будемо втягати всюди, це ми точно знаємо. Максим, будемо в мене робити. Хочу? Хочу. Тільки. І вживу лавочку, але ми будемо смолити ще що думати про дати все сині мамі тату, ми тіпуні танем наш кіний поділ. Добре, Віра, відцінка. Він дзвінка і дзвінка, робота наша велика, без
якщо я рахую, а ще згадаю, і все прийду відповідати. Дійсно, в нас? В нас вчить? У нас вчить така мече, як ми зуміємо. Що стане рідний дім, добре вчитись на умі. Що ці нас? Що ці нас? Добре вчитися на умі? Ну, голос робимо. Чого? Ові переказки наше не диво. Обігнує всіх нас щасливу Діану. Хто ж ти є? Я усім бажаю миру, шлюбу, дякую щиро-щиро нашим славам ЗСУ, за батьків, за дім і школу, і за друзів гарне коло, і за те, що я живу. Ладно, ти живи. Ви тут моя, і держава, і всім такого. Всі сьогодні веселі, радісні, правда? У вас тут посмішки на обличчі. Я хочу відгадати, чому ви сьогодні такі веселі. Я буду вам задавала запитання. Якщо правильно, ви плескаєте в долоні. Пам'ятаєте, ми вчора робили? Добре. У вас сьогодні день народження? Ні. Ви виграли приз? Ні. Може, хтось повернувся з космічної подорожі? Ні. Може, у когось є новий портфелик? Так. Вам купили нову шкільну форму? Ні. Так, ні. Яка така блузочка? Ви стали сьогодні школярами? Ось чим особливий сьогоднішній день. Ось чому усмішки сяють на ваших обличчях. Я від щирого серця вітаю вас, діти, з цим святковим днем, коли ви вперше шкільний дзвінок пролунав, покликав вас на урок. Зараз у вас на партах стоять квіточки, так? В нас на дошці намальований такий гарний віночок, але щось там йому бракує, напевно, так? Так? Так. Підходимо до віночка по черзі, я буду кликала. І ми будемо ті квіточки, які ви маєте на партах, приклеювати на віночок і називати своє ім'я, добре? Я перша почну. Мене звати Мар'яна Ігор. І клею свій віно, свою квіточку на віно. І по черзі. Ладно, квіточку, квіточку бери. Радочка, квіточка тут є, вже вона бачить. Вставай біля мене, тупо біля мене, біля мене. Можна. Повертайся до всіх і скажи, як тебе звати. Голос. Лавочка. Клей квіточку на дошку. Де хочеш, бачиш? Віночок великий, можеш клеїти де хочеш. Допоможи я тобі. Воно має на дошці, воно приклеїться на дошку. Став квіточку і приклеїш магнітику. Давай, як ти можеш. І магнітику. І все. Сідай. Катя. Повертайся до всіх, якщо мене звати. Мене звати Катерина. Катерина. Це далі. Діанка. Мене звати?
казки. Послухайте загадки. Від гадки це будуть символи нашої держави. Так? Кожна країна має державні символи, які в нашої країни ми зараз відгадаємо. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що у вас на партах стоїть? Правильно, правильно. З яких кольорів він складається? Синій і жовтий. Так, прапор України. Друге, символ нашої держави є тризуб. Як він називається? Україна. Як він називається? Герб, правильно. І останній символ нашої України завжди звучить на урочистих святах. Ну, як в нас була лінійка на дворі, в нас би також він звучав. Як він називається? Пісню, як співаєте сьогодні? То що це є? Гімн України, молодці! Значить, в нашій державі є три державних символи. Прапор синьо-жовтий, герб і гімн України. Так? Всі знаєте гімн України? Чули десь? Так. Чули? Не чули? Так. Гімн, урочиста пісня, державний гімн України звучить на всіх державних святах, демонстраціях, парадах. Почувши звуки гімну, усі люди встають і шанобливо мовчки, з гордо піднятою головою, поклавши руку на серце, слухають і підспівують пісню. Зараз ми послухаємо і зробимо так, як я сказала. Стаємо, ручку ставимо на серце, так? Дітки, на нашій землі є яка
нашого народу. Лялька вітерка або бузликова лялька зі сакральним оберегом. Їй майже 5000 років. Вона зажилася в тих пір, як почали вирощувати льон. Це не просто ліночка. Вважалося, що вона захищала від неприємності та бідь. Українська хата – це символ рідної землі, батьківщини і кожного народу. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові і святковості. Коровайка – це символ гостинності, добробуту і щастя. Верба – це символ родинного вогнища. Навколо дерева ходили молоду пару, і дерева мамою призначало побачити, і освічувалось у коханні. Пісанка – це озеріг і символ життя. У слов'ян є цей і дерево було, що символ пробучення та оновлення світу, символ перемоги життя над смертю. У християнській культурі українців пісанка стала символом воскресіння. Велика – це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини, добробуту і продовження життя. Вінок – символ молодості, життєвої сили і сили дідоцтва. Соловейко – символ весни і волі, співець добра і кохання. Барвінок – є символом кохання. Барвінка прикрашає весільний караван, його садять біля хати. Барвінка вплітає дівчата у віночок. Хлопчики і дівчата, давайте разом зі мною пограємо в гру. Потрібно визначити наразі символи України. Яка з квіток є символом? Барвінок чи лілія? Яка квітка є символом України? Барвінок чи лілія? Хто у вас наступний? Барвінок. Правильно. Правильно, барвінок. Що є символом рідної землі батьківщини? Що є символом? Українська? Українська хата. Хата. Де дівчина в українському національному вбранні? Де? Отут, правда, в добрій червоній спідниці? І вишивка, так? Де хлопець в українському національному вбранні? Де хлопець? Так, синій шаровар. Яке дерево є символом України? Верба чи береза? Яка? Верба чи береза? Символ України. Верба, правильно. Правильно, це верба. Що є символ? Що є символом України? Дуб чи калина? Калина. Слухали уважно. В Україні дуб чи калина? Калина. Калина. Калина є символом українського козацтва. Яку пташку в Україні вважають символом весни і волі? Які у нас пташки є? Лебідь і соловейко, так? Соловейко, молодець. Це соловейко. Що є символом гостинності, добробуту і щастя? Коровай чи торт? Коровай. Коровай. Коровай чи торт? Так, коровай. Де зображено символ єдності української сім'ї? Символ єдності української сім'ї. Що є? Рушні. Рушні, правильно. Це рушник нової єдності і любові. Дівки, ми українці мають
з вами не раді. До нових зустрічей. Бувайте. Я думаю, що ви дуже втомилися, правда? Давайте ми зараз з вами зробимо фізкультхвилину. Всі в садочку чули пісеньку «Булька», правда? Чули? Навіть і вдома чули? Бачу по посмішках, що чули. А танцювали? Ні. Давайте встаємо, будемо робити фізкультхвилинку. Будемо трошки розминати. Тому що вони її руйнують, так? Тож треба що?
Любити завжди свою Україну, так? Так. Поважати старших, так? Так. І бути чемними. Чемними, молодцями. Сідай, давай, дружина, щоб сідай до себе. Такі картинки, бачите? Тут є країна інша, верба. Нам треба вибрати ті картинки, які у вас асоціюються з Україною. Добре? Я тут розкладу, а ви собі підійдете кожен і візьме ту, яку він думає, що вона похожа. Так, хто до мене перший підходить? Я. Куди? Ну, дивися, на всі картинки дивися, яка тобі найбільше подобається, яка тобі більше нагадує Україну. Правильно, а ну покажи всім. Покажи всім. Чому вона тобі нагадує Україну? Це є що? Прапор і державний символ України. Так? І герб. Добре, сідай. Так. Хто наступний до мене сидить? Я. Куди? Ну, давай, вона перша сказала. Ану, дивися на картинки. Добре, покажи всім. Чому вона тобі найбільше нагадує Україну? Тому що це є народний символ України. Так, сідай. Ану, дивися уважно на всі картинки. Так, ану, покажи всім. Калина. Чому? Тому також є народний символ України. Добре. А все, куди? А ну дивися на всі картинки. Яка тобі найбільше подобається? Яку вибереш? Що тобі нагадує Україну? Ну, давай. Так. Яку? А чим вона тобі нагадує Україну? Ну, в нас пандів нема, правда? Чи є? Нема, значить вона трошки не підходить нам. А така підійде нам. А яку береш? Ту теж. Ту що? У нас кінгуру теж нема? Нема. Яку не береш? Лелеке. Ану, покажи всім. Яку тарілку? Лелек. Тому що це є символ України, так? Лелек. Ходи до мене. А ну подивися на картинки. Яка тобі найбільше нагадує Україну? Так, правильно. Добре, бери, показуй всім. Це є що? Українська народна хата. Добре. Ану, дивися на картинки, які ти бачиш. Яка тобі найбільше нагадує? Сонечко, правильно. У нас дуже багато є поля сонечників, так? Іди сідай. Так, молодці, запам'ятали, які в нас є народні символи України. А тепер я вам хочу загадати загадки. Про казки. Чи ви знаєте казки українські народні? Знаєте? Не знаєте? А ми зараз перевіримо, чи ви знаєте, чи не знаєте. Слухаємо уважно. Ой, набридло на віконці. Все на сонечко сидить. І візьму і покочуся, щоб побачити весіль. Хто кутився, тікав від баби з дідом? Колобок, правильно. Далі. Допоможе завжди вам, і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить. Добрий лікар. Ай, болить. Знаєте такого лікаря? Не знаєте. Сидить дівчина в корзині, на медвежій дужій спині. А чому ж вона сховалась, до ведмедя не призналась? Ловить мій дніс в корзині на плечах. Як дівчинка називалася? Маша. Маша і Ведмідь, так.
Мурка за Журку, Журка за внучку, внучка за бабу, баба за діда і сховала чолі. Як називається казка? Рибка. Рибка, так. Маленьке сереньке біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче дідусь, витирає сльозу, а курочка під подачі я вам золоте принесу. Як казочка називається? Дід баба. Дід і баба. І ще хто був? Бабуся. Курочка рява. Курочка рява. Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Як називається казочка? Хто підробив голосок, щоб... Як називається? Вовк. І семеро козеня. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка підбігає, півника на шій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Казка котик і півник, так? Як лисичка запукала? Дивіться. Нічого. Так. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Як називається? Кого діду вигнав? Що він її обманював, так? Козу. Казка називається? Коза. Дереза. Дереза. Добре. Далі. Я маю такі... Пазли. Любите пазли складати? Так. Так, там бачите, як я люблю. Пазли, скласти пазли. На пазлах є казка. Назвете, яка казка? Є батьки, вони підійдуть і допоможуть їм. Так? Ні. Перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку.
двох ведмедиків, лопату, білочку роду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухеньку паляницю, ще й стільця, стола і парту, і географічну карту, трактора, машинку, мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дум-дум, чи усе поклав у сумку. Діти, куди збирався Миколка? До школи. До школи. Він все взяв до школи потрібне? Ні. Він все взяв, але пан вже аж забагато, правда? Так. Щоб ви не опинилися в такій ситуації, ми з вами підгадаємо загадки і скажемо, що нам потрібно брати до школи. Добре? Так. Кожен ранок йдеш до школи. І в мене складаєш знову ручки, зошити, книжки. Як ти звеш мене, скажи. Портфель, правильно. Книжки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати і складати, і віднімати. В чому ми будемо писати? Зошити. Зошити, так. Язика немає, а науки навчає. Що це? Книжечка. Книжечка, так, молодець. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці, кольорові? Олівці. Олівці. Я беру свою правицю і спинала помічницю. Я писати тільки вчуся, зосереджуся, зберуся. Крапка, рисочка, карлючка. Наче пишем я і ручка. Так. А тепер стривай. Хором всі відповідай. Першу загадку відгадай. Тільки всі від А до Я на сторінках букваря. У ньому завдання. Розклад та оцінки пишуть кожен, хто до школи йде. В портфелі його неодмінно несе. Де оцінки ставить? Щоденники. Оксана каже. Пенали. Значить, запам'ятали, що нам треба завтра в портфелі покласти? Зошит, підручник, щоденник. Так? У мене є пенал. Так, молодець. Дівчками. На цьому наше свято закінчується. Я бажаю нашим дітям, щоб вони були наполегливими, завжди з радістю йшли до школи і здобували нові знання. Батькам терпіння багато. Все буде добре. Чекаю вас завтра на 9 годину з портфеликом. Дякую.